У Луцьку вже майже 5 років триває судова тяганина у справі про стрілянину на автомитці по вулиці Набережній. Тоді постраждало 4 людей. Одна людина загинула, 3 зазнали поранень. Під час чергового судового засідання стали відомі нові деталі розслідування. Про це далі у сюжеті. На чергове засідання обвинувачений Артур Безменов прибув у супроводі конвою та в кайданках. Знімати його суд заборонив. Безменову інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – умисне вбивство та хуліганство. Після кількох років судової тяганини на засіданні нарешті допитали експерта, який досліджував матеріали з місця вбивства, зокрема, одяг обвинуваченого. В результаті моїх досліджень я не виявив ознак, що могли би свідчити про наявність слідів продуктів продуктів вибуху та пострілу на наданих на дослідження одягу і марлевого тампона з змивами. Зазначимо, раніше із Безменовим за статтею про хуліганство судили і Євгена Зелінського. Однак, як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», чоловік помер за дивних обставин ще на початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що ще раніше, 26 квітня 2021 року, суд змінив запобіжний захід Євгену Зелінському з утримання під вартою на цілодобовий домашній арешт та зобов'язав носити електронний браслет. 15 лютого 2022 року суд ще раз змінив запобіжний захід. Зелінського відпустили під особисте зобов'язання. Уже 15 березня 2022 року захисник Євгена Зелінського попросив суд скасувати рішення про носіння його підзахисним електронного браслету, адже чоловік хотів стати на захист країни від рашистів і обороняти Київ. Прохання задовольнили. А вже трохи менше як через місяць, 8 квітня 2022 року, на черговому засіданні прокурор Ілля Марценюк заявив про смерть обвинуваченого. Як виявилося, помер Євген Зелінський всього за кілька днів після зняття електронного браслету – 22 березня. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, але його швидко закрили. Мовляв, висновок судово-медичної експертизи свідчить про природну смерть. Постанова мотивована тим, що згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть настала від гострої серцевої недостатності. Під час огляду місця події ознак насильницької смерті не виявлено. За даними токсикологічного висновку, ознаки отруєння сурогатами алкоголю відсутні. Втім, як йдеться у ухвалі Ковельського міськрайонного суду, жінка, яка проживала з Євгеном Зелінським, не погоджується із таким рішенням. Вона заявила, що Зелінський з невідомих причин опинився в селищі Голоби, де й помер, написавши записку, хоча вони проживали у Рівному. Тож, зважаючи на дивні обставини, справу знову повернули на розслідування до правоохоронців. Тим часом на засіданні у Луцькому міськрайонному суді захисник Артура Безменова зачитав, що ж було написано на тому самому вирваному аркуші паперу з зошиту, що нібито знайшли біля тіла Зелінського. Те, що написано, просто шокує. Біля тіла Зелінського. Зі змістом я вбив чоловіка на автомойці в Луцьку і вбиваю зараз ще одного близького мені чоловіка, який зараз із-за мене задихається в СІЗО. Не можу з цим жити, Артур, брат, прості, за все, за що умовляв і говорив взяти вину на себе. Наявність такого аркушу паперу разом з іншими зібраними доказами у справі ставить під сумнів надані судовизнавальні показання Безменова щодо вбивства Павлічука за вище вказаних обставин. Захисник впевнений, що ця записка має доказове значення, оскільки її зміст стосується цієї справи і може вказувати на невинуватість Безменова. Він подав клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів, зокрема записки, яка знаходиться у Ковельському РУП. Однак суд не задовольнив прохання захисника. Тож, що далі вирішуватиме суд, враховуючи знайдену передсмертну записку Зелінського, стане відомо згодом. Через те, що свідки зі сторони захисту не з'явилися, засідання вкотре перенесли на нову дату.